За що ви любите Львів? А, привіт. Ну, ми, коротше, ми живемо в цьому такому чудовому районі. Не чудовому районі, але ми любимо Львів. Львів – перлина Західної України, серце держави. Ніде немає таких добрих людей, як у старому місті Лева. І ніяке місто не насичене такими культурними подіями, як це. Тому ми вирішили запитати людей, як вони відносяться до того, що живуть у цьому місті. Чи подобається їм взагалі атмосфера цього населеного пункту і за що вони люблять свій Львів? З ними дуже приємно спілкуватися, вони одразу йдуть на контакт. Що ще можна сказати? Тут є багато різних місць, де можна провести гарний час, де можна відпочити. Як тут можна? То багато, він дуже багато має своїх таких речей, котрі можна любити. По-перше, дуже гарні жінки. Так? По-друге, у нас такі вулиці старовинні, що взагалі європейське. Це європейське місто. Ми гордимося тим, що народились тут, тут живемо. Прекрасний народ, котрий дійсно демократи, котрий один з перших міст, я маю на увазі, ну, будемо говорити навіть перший, тому що якщо райцентр брати Стрий, то то Львівської області, котрий підняв прапор України. Перший, аж потім через дві неділі вже, правда, і Львів підняв, не дивлячись на те, що виступали дуже багато комуністів, виступали проти Львів. Я гляджу. Ну, розказуй, що ти любиш своє місто? Тому що тут дуже красива архітектура, тому що тут дуже багато туристів, хороші люди, багато всього, все дуже хороше в цьому місті. Мені цей місто дуже подобається. Ти не живеш у Львові? Так. А ти не любиш Львів? Люблю. Та розкажи, за що ти любиш Львів? Тут просто гарні різні визначні місця. Наприклад, гарні там оперний театр, пам'ятки багато. Музеїв гарних. Відвідав багато музеїв? Подобається? Так. Найбільше Арсенал. О, ну да. Та що ти любиш Львів? Ну, перш за все, то, що я вважаю, що Львів – це взагалі найбільш такий культурний куточок України. Так? Тут різні старовинні будинки. За особливо навесні, коли все ще зелене, виходиш на балкон, дивишся, спостерігаєш за людьми. І краєвид ще чудовий з гуртожитка на мене. У мене, наприклад, мама каже, що ці старі будинки – це як рухлядь після війни. Ну, я не знаю, ну там кожен щось бачить, як щось старе, то таке, але тут культура, наша культура, і вона дуже давня. І тут це наші предки. Як? Ми жили. От. А новітнє то таке, то вже наше щось стандартне. От. Так, є міста, більш культура така сучасна. За що любимо? Люди хороші. Так. Львів – це взагалі такий куточок, де дуже багато людей з різних областей. І можна, і багато іноземців, до речі, приїжджають Львів. Тут не тільки ми шануємо Львів, а бачимо, що і ще тільки ми любимо Львів. Не тільки ми та шануємо і любимо Львів, а ще багато туристів приїжджає і дивиться теж на ту культуру. Всім подобається, і Львів розвивається. Дякую. Ну, і як казав наш вчитель, Львів, то і Львів, все, ми пішли. Все, дякую.